Всім привіт! З вами Тетяна Кравцова і сьогодні приготувала такий фронт роботи. Чекала, поки трохи буде безлад на газовій плиті, тому що хочу випробувати серію для оселі від Юнайс. Це універсальний концентрований чистящий засіб Magic Drop, а це антижир. Одну конфорочку ось оброблю антижиром. Ось так холодним не нагрівала, побачу, що буде, щоб розуміти. Ось таким чином. От. А другу я приготувала, налила ось в пляшечку, оброблю Magic Drop чистящим засобом. Не вистачає, прийдеться додати. Так. Ось так. Тут ось так. Все, залишаю трохи постою і далі зніму відео. Так, отже, ось цю конфорку я обробила антижиром. Ось він для духовок, такий ось антижир. Що хочу сказати, якщо його порівнювати з фадою антижиром, то ось я працюю без перчаток. Нема перчаток, ось абсолютно, ну не знаю. Не щипає, не пече, нічого, ну, абсолютно ось. Запаха їдкого в цього антижиру, такого як у антижира фада, немає. Особисто мені фада антижир, коли я працюю розприскувачем, подразнює слизову оболонку. Тому я завжди вчихала просто, ну, наносила на губку і обробляла губкою. Тому що так неможливо було. Ось я потримала цей антижир, тут 5 хвилин, рівно 5 хвилин. І зараз побачимо, що у мене тут вийшло. Ну, туди я треба щіточку брати, чи зубну щітку, щоб туди потрапити. От, я витру тільки тут, щоб подивитися сам процес ось на конфорці, як воно діє. Ви бачите, що я працюю без перчаток. Мені подобається такий варіант. Без перчаток. Так, зараз беру ганчірку і зберу цю піну. Ну, ось, якщо брати до уваги, що я не дуже докладала зусиль і робила це все швидко, то, в принципі, результат хороший. Якщо розігріти, нанести на гаряче, то я думаю, що результат буде ще кращий. Ну, ось так на даний момент. Тут навколо ось це такий застарілий жир, його треба шкрябати. Так. Тепер дивимося, що у нас із оцим чистящим засобом Magic Drop. Теж працюю без перчаток. Запаха такого агресивного, сильного немає. Ну, теж тут такий є трохи застарілий жир місцями, який, ну, потрібно теж або прошкрябати металевою миючкою, ось, або розігріти добре. Ну, дівчата всі питають, клієнтки, як засіб, чи вже спробувала, тому вирішила ось таке зробити швидке відео, щоб продемонструвати. Ну. Тут зняло, але ось не повністю. Зняло цю нагар, але не повністю. Зараз я попробую металевою ниточкою. Або нагріти. Спробую нагріти, можливо. Ось так. Взагалі, ось цей засіб. Ось він, Magic Drop. Він концентрований. Концентрований засіб. І відсутні фосфати у нього в складі. Ось такий літрова тара, відсутні фосфати. І дозволяють позбутися бруду та плям, не завдаючи шкоди поверхням, а й здоров'ю людини. Застосовується на дерев'яних, металевих, емалірованих поверхнях, стінах, килимах, меблях і диванах. Містить натуральні інгредієнти, видаляє складні плями. І одна літра коштує 199 гривень на даний момент. Для твердих поверхень написано 2 краплі на літр води, плями на забруднене місце, наноситься тепла вода, а потім засіб наноситься. І 5 хвилин витримується і змивається. Можна додавати цей засіб для прання, розводити в 1 літрі води. Ось так. Зараз спробую нагріти, можливо, плиту. Так, я нагріла плиту. Ще раз побризгала тут антижиром, а тут ось побризгала ще раз Magic Drop-ом. Зараз побачу, що вийде на гарячому. Так, отже, ось я на гарячому протерла желізною миєчкою і губкою тут, де обробляла антижиром. Ось цим антижиром. Цілий експеримент. Так, дівчата, ось чисто заберу конфорки. Щоб побачили, що чисто. Мені подобається. Мені подобається, що запах не різкий.
такий, як в антижирові, хто не переносить їдкі запахи, це супер класний варіант. По-перше, це по-перше. По-друге, я працюю без перчаток, повторюю ще раз. Мені це теж подобається, що не роз'їдає руки і перчатки. Ось, супер. В принципі, я цим моментом задоволена. На газовій плиті працює. Так, тепер щодо Magic Drop. Ось цю теж я розігрівала. Плиту з цієї сторони, де обробляла Magic Drop-ом. Так, витираю іншою губкою. Так, той жир, що був такий свіжий, Magic Drop справився, забрав. Той, що застарілий, ось такий ось, бачите, зовсім прямо в'ївся. От тут треба працювати ножичком, мабуть, шкрябати і миючкою желізною, тому що так він не від'їсть. Такий застарілий. Той, що якщо свіжий, тільки-но працювали на плиті, треба прибрати свіжий жир, то Magic Drop справиться. Якщо це сильно застарілий жир, то ні. Оце таке не прибере Magic Drop. Антижир ось цей прибере. Але теж можна працювати без перчаток. Ось нема. І запах не їдкий. Нормально переноситься, все не подразнює, не слизово, нічого. Ось так. Якщо кому цікаво, пишіть. В особисті 28 вересня роблю замовлення спільне безкоштовною доставкою. Я задоволена. Дякую всім за увагу. З вами була Тетяна Кравцова.